цього видатного керівника і є ще нашої Української Народної Республіки Олександра Пінкевича, генерал Хорунжого, буде носити ваш загін. Сьогодні ділянку кордону із Румунією, Молдавою охороняють наші побратими, це 404 кілометри. І я рахую, що ви несете службу чітко, впевнено, патріотично. Дана постать – це є керівник окремого корпусу кордонної охорони, тобто того підрозділу того часу, так, який під час визвольних змагань з 1918 по 1923 рік охороняв ті ділянки кордону, певні, так, сегменти їх, які тепер охороняє Чернівецький прикордонний загін. Вважаю, що воно вплине на патріотичний дух, так, в рамках виховання молоді. От, ми, я скажу, що повертаємося, так, до тих традицій, які були ще закладені, як кажуть, до Радянського Союзу.